Волинський терор. Що не так із подіями в Луцьку та альтернатива Андрію Садовому? Про це та інше говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». І розпочнемо з найгарячішої теми тижня – волинського терору. У вівторок в самісінькому центрі Луцька чоловік, який представився Максимом Плохим, взяв в заручники 13 пасажирів рейсового автобусу. Він пообіцяв відпустити людей за умови, якщо чиновники, політики та судді визнають себе терористами в законі. На щастя, все закінчилося добре. Зловмисника взяли під варту, а заручники не постраждали. Одразу ж після інциденту українці почали сумніватися в правдивості того, що відбулося. В людей з'явилися підозри, що подію у Луцьку – це гарно зрежисована вистава для відбілювання рейтингів Авакова. Опа. О, здорово, Сергій. Здорово, Петрович. Здорово, мужики. А що у вас тут таке? Що за собрання з автоматами? Петрович, ти это, не сердись. Ну, в общем, ми твою квартиру штурмувати будемо. У нашому Фейсбуці ми провели відповідне опитування, в якому взяли участь 5 тисяч підписників. І ось його результати. 89% наших глядачів вважають волинський терор дешевою мильною оперою. Я погоджуюся з більшістю громадян, які сьогодні брали чи вчора брали в опитування у вас. 89% тільки вважають, що це постановочним актом. Я вже щойно сказав на камеру, що Ілон Маск звернув увагу і сказав, що це ще один день в історії 2020 року. За іронією долі, можна сказати, що мав би ще привітати з таким переможним актом Мел Гібсон і Квентін Тарантіно, міг би позаздрити для своїх фільмів. Тому що відбулося без крові і спокійно. Але де правда? Це справді президент країни, воюючої країни, має вестися на тероризм, де ніхто з посадових особи такого рангу не може вестися на терористів і виконувати їхні прохання. Тому що дурний примір заразительний. Я не вважаю, що це дурний примір, але може бути повторення. Ось на цьому я і хочу зупинитися. Якщо ви раптом не знаєте, то президент Володимир Зеленський виконав одну з вимог терориста та записав відеозвернення із закликом подивитися фільм «Земляни». Фільм «Земляни» 2005 року. Смотріть всім. У номінації «Постанова року» Оскаром нагороджується Володимир Зеленський. Взагалі-то за усіма міжнародними протоколами публічні особи перемовини з терористами не ведуть. І вимог не виконують, аби не заохочувати до таких дій. Відтак виникає питання, а чи не спровокує Зеленський своєю поступливістю збільшення таких терактів? Виходить, тепер кожен, хто має якісь претензії до влади чи божевільні бажання, може розраховувати на їхні виконання. Якщо ми ведемо перемовини з терористами, терористи нам диктують умови. Це навіть в підручниках написано, є класичний випадок в ФБРовському підручнику в одному, про те, що коли ще не було телефонів, одна з інструкцій була, коли захоплюють людей, приїжджаєш, перерізаєш їм дрота телефонного. І просто сидиш, чекаєш. Бо якщо вони не можуть тобі виставити вимоги, то незрозуміло, за що, про що йде мова. Вони навіть з тобою поговорити не можуть. Тоді вони не можуть погрожувати. Найкраще, що держава чи люди можуть мати в ситуації, коли їм неможливо виставити умови чи загрози. Тому до перемовин, ми і науковці, і практики, які займаються стратегією, зазвичай рекомендуємо не спілкуватися, якщо це можливо. Перемовинами із терористами мають займатися спеціально навчені люди – психологи. Бо одне необережне слово може роздратувати терориста, і він може вбити заручника. Президент не супермен. Він – звичайна людина, яка у таких випадках може лише нашкодити. Результат, коли президент піддається на тиск терориста, є свідченням того, що ми не маємо професійних ані СБУ, ані МВС. Ви пам'ятаєте хоч одну країну, де президент спілкувався з терористом? Хтось геніальний придумав такий недолугий піар, який, в принципі, виставляє президента країни в такому слабому світлі, бо він виглядає як президент слабої, ні на що не здатної країни, де немає ні СБУ, ні поліції, ні тих, хто має за це відповідати.
Можливо, таким чином Зеленський просто хоче реабілітуватися в очах своїх виборців. Адже останні рейтинги свідчать про те, що українці стають все менш задоволеними діями президента. І це не дивно, адже його передвиборні обіцянки зависли в повітрі. Можливо, йдучи в президенти, Зеленський не розумів, що керувати реальною країною важче, аніж гумористичним шоу. У мене є юридичне образування, і це плюс. Но у мене нет опыта роботи в політиці, і це жирний плюс. Поставте себе на місце Зеленського. Чим він займався? Він розважав олігархів і політиків. Я ніколи не забуду, як він описував, як вони на Межигір'ї у Януковича розважали. Сидить Янукович в білизні, з бані прийшов, з Медведєвим. І там 95-й квартал виступає. Вони бачили наш оцей політикум весь, регіональний, несторівський, середини. Вони бачили весь ідіотизм і, вибачте, повну некомпетентність. І в них що? Боже, так ми можемо. Ми розумні, ми веселі, ми будемо кращими. І вони прийшли на хвилі простих рішень. Що там, війна йде? Треба просто перестати стріляти. Що там таке? Кашляє вся Україна? Ковід? Треба перестати кашляти. Грошей нема. Надрукуємо. Що там ще? Прості рішення. Давайте робимо ставки. Чи чекають на Україну дострокові президентські вибори? Пишіть ваші версії в коментарях. Запит на зміни з'явився у Львові. 68% місцевих хочуть нового мера. Здається, вічний Андрій Садовий може позбутися улюбленого крісла. І жодні молитви йому вже не допоможуть. Ісусику, мені так подобається бути міським головою. Ну зроби так, щоб я ще на одну каденцію залишився. Нещодавно соціологи оприлюднили рейтинги кандидатів на міського голову Львова. І, як виявилося, Садового є ким замінити. Коли я сьогодні дивлюся рейтинги, і я бачу, як бандформування хочуть захопити місто, мені стає моторошно. Звісно, моторошно. Це, можливо, останні місяці каденції. Ми в дерьмі. 38% Андрія Івановича Садового – це насправді не так вже й багато. Певне, не перший місяць. Тобто цей міф безальтернативності його не існує? Ну, можна арифметично 100% відняти 38, вийде 62 не за Садового. Але, можливо, це не дуже коректна цифра. А в мене є багато цифр і багато досліджень, які свідчать про те, що львів'яни голосують за діючого міського голови. Зрештою, вже по традиції. Тобто, якщо ми говоримо про 14-15 років керування містом, то я так наведу нашим глядачам приклад. За 15 років діти пішли в школу, закінчили школу і вже навіть університети закінчили. Тобто змінилося ціле покоління людей, Андрій Іванович мер. Львів'яни дещо втомилися від цього, львів'яни хотіли би побачити якусь новизну. Також хочу нагадати про ще один нюанс. Це будуть перші вибори об'єднаної громади. І тут слід враховувати, тут можуть бути несподіванки через те, що за міського голову або за голову об'єднаної територіальної громади Львівської будуть голосувати жителі Пустомитівського району, Жовківського, Яворівського. І тут можуть бути певні несподіванки стосовно тих фаворитів, які продемонстровані тут. Дуже сумніваюся, що мешканці, наприклад, Грибовичів проголосують за Андрія Садового. Та й загалом безгосподарність вже всіх порядком дістала. Проаналізував останні десятиріччя замерства Садового. І, на жаль, проблеми, які були 10 років тому, вони і залишаються. Це і корки, і хаотична забудова, але додаються нові. Це корупція в команді Садового, і ми бачимо, як це турбує львів'ян. Знаєте, якщо взяти всю каденцію Садового, ну, напевно, першу частину він дійсно був більш активним і зосереджувався над розвитком Львова.
Далі він став типовим політиком. Його задача зараз є зберегти себе як політика, зараз залишитися в цій політичній площині. Але Львів потребує дійсно фахового менеджера, який з раннього ранку до пізнього вечора буде займатися всіма питаннями, починаючи від ремонту дороги, закінчуючи залученням інвестицій. І тому я вважаю, що Львів потребує нову людину. Напишіть нам в коментарях, чи є, на вашу думку, альтернатива Судовому. Хто б мав очолити мерське крісло у Львові? Чекаю на ваші відповіді. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, традиційно підтримайте мене вподобайкою, стежте за нашими оновленнями, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах і не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!